На Росію оголосили полювання на мігрантів, що приховують російські спецслужби та чому Путін різко змінив риторику. Про все це та набагато більше розкажу вже прямо зараз у нашому традиційному дайджесті важливих новин за 28 березня на Фабриці новин. Мене звати Юрій Бібік, друзі, давайте починати. Росія, виявляється, знала, що у Москві відбудеться теракт. Про це заявив керівник ГУР Кирило Буданов. За його словами, спецслужби Російської Федерації навіть були посвячені у такі подробиці, як те, звідки зайдуть бойові групи і через які країни вони потраплять на територію РФ. Давайте процитуємо. Як мінімум 15 лютого 2024 року Росія знала про підготовку. Я вам більше скажу. Ця інформація пройшла через розвідуправління угруповання в Сирії. От звідти вона пішла на Москву. І нехай не розповідають казки, що це дивним чином все матеріалізувалося ні звідки. Кінець цитати Буданова. Залишається логічне питання. Чому тоді Путін не зробив все, щоб запобігти теракту, через який зараз усі так сильно страждають на Росії? Буданов відповів і на це запитання. На його думку, Кремль не розраховував на такий масштаб і хотів, щоб цей інцидент зіграв їм на руку. Цитуємо. Для чого вони допустили, щоб це сталося? Є декілька варіантів. Перше – це, як у них прийнято, боротьба веш, аби зараз зняти кілька високопосадовців. Інший варіант – вони насправді недооцінили масштабів того, що станеться. Думали, що це буде більш локально і хотіли звинуватити в усьому Україну. Кінець цитати. Але і зараз Росія намагається отримати з теракту свою вигоду, звинувачуючи при цьому в ньому саме нашу країну. Про плани Кремля ми розкажемо дещо згодом, друзі. Вже неодноразово і Сполучені Штати, посилаючись на дані своєї розвідки і офіційний Київ, заявляв, що Україна не має відношення до теракту в Москві. Сам же Буданов сказав, що виступає проти будь-якого терору цивільних, навіть якщо це відбувається на території ворога. До речі, про розвідку Сполучених Штатів. Вони, як виявилося, розказали російським спецслужбам не усю відому їм інформацію щодо теракту, який готувався у Крокусі. Тут нагадаємо, що ще 8 березня Сполучені Штати Америки попередили Росію про загрозу терактів в найближчі два дні. Нью-Йорк Таймс пише, що Сполучені Штати, з огляду на те, що надання Росії повної інформації про теракт могло зіграти проти їхніх же спецслужб і в Кремлі могли дізнатися про джерела американської розвідки, не досказали деталі. Давайте процитуємо. Ворожі відносини між Вашингтоном і Москвою не дозволили Сполученим Штатам Америки надати будь-яку інформацію про план терористів понад необхідну через побоювання, що російська влада може дізнатися джерела або методи розвідки Сполучених Штатів Америки, пише Нью-Йорк Таймс. Співрозмовники видання серед американських чиновників пропустили, що Росія, не побачивши підтвердження цим даним в перші два дні, просто сприйняла це попередження з недовірою. До слова, буквально за три дні до нападу на Крокус президент Росії Володимир Путін назвав заяви про можливість терактів у Росії провокаційними. Вже після теракту в Крокусі директор ФСБ Олександр Бортніков визнав, що спецслужби Сполучених Штатів Америки попереджали Росію про напад, що готується, але заявив, що це була інформація загального характеру і що на той момент вона не підтвердилася. Тож, одна із головних причин провалу ФСБ у запобіганні теракту у Крокусі – це високий рівень недовіри як всередині самого відомства, так і у його взаємодії з розвідками інших країн, так пише Нью-Йорк Таймс. Не дивлячись на те, що Сполучені Штати надали, як каже Бортніков, загальну інформацію, ЦРУ передало Росії щонайменше одну із найважливіших додаткових деталей, яку вони проігнорували, Росію попередили, що у змові бере участь відгалуження ІДІЛ, відоме як Вілаят Харасан. Тут цікаво, що і за даними джерел самих же російських спецслужб, внутрішні доповіді російської розвідки також попереджали про ймовірність нападу угруповання ІДІЛ. Тож питання залишається відкритим. Друзі, напишіть нам, що ви думаєте з цього приводу, чому при наявності усієї необхідної інформації Росія закрила на це очі, допустивши при цьому теракт. Чи, можливо, ви є прибічником теорії про чоловіків у синіх світерах і лонгслівах? Пишіть свої версії під відео, а ми будемо продовжувати. Отже, після теракту на Росії почалися справжні гоніння на заробітчан неросійської національності. А як відомо, в Росії вони на кожному кроці. І в закладах, і на доставках, і в магазинах, і в таксі – всюди. Особливе полювання почалося в столиці на таджиків. Учора ми розповідали про масові перевірки на складах Wildberries, а російські ЗМІ пишуть, що з країни почали масово висилати мігрантів із Таджикистану. Розповідають, що прямо на вулицях поліція гребе людей не слов'янської зовнішності, особливо, якщо вони із паспортами Таджикистану. Усіх везуть до відділу, перевіряють документи. У столиці поліція також організовує рейди в гуртожитках. В телеграм-чатах і таджицьких групах ВКонтакті пишуть, що в Москві активізували перевірки вихідців із Центральної Азії.
Рекомендують не виходити з дому тим, хто не має повного пакету документів. У московському міграційному центрі Сахарова просто сотні людей стоять у чергах за документами. Мігранти масово приїхали отримувати патенти на роботу та дозволи на тимчасове проживання, щоб їх не викинули з країни. Якщо ви пам'ятаєте, то в МВС Росії прийшло негласне розпорядження не щадити мігрантів. При всьому цьому зростає кількість цькування людей інших національностей. Все це влада Росії не те, що не карає, а навіть заохочує. Тільки от Путін, як завжди, робить із себе ангела світла. Диктатор заявив, що він проти тих гасел, які все частіше звучать на вулицях Ерефії. А саме твердження «Росія для русських». Продовжувати не буду. Ви, напевно, і самі здогадалися. Послухайте. Ну-ка, давай-ка. Давай отсюда. Росія для русських. Москва для москвичей. Коли я слухаю культуру патріотів, в том числе тех, кто говорят, что Россия – это только для русских. Знаете, у меня чувство тревоги возникает. Поки Путін вдає, що він не має відношення до пригнічення народностей в Росії, затримання і пригноблення продовжується і, власне, наростає. Людей звільняють, принижують на робочих місцях ні з того, ні з цього, забирають і відвозять у невідомому напрямку. Ну і так далі, друзі. І вся ця співдружність народів – це тільки у Путіна на язиці. Реальність абсолютно нічого спільного з його словами немає. Миротворчу риторику Путін раптом обрав і для своїх ворогів. Він раптом заявив, що не збирається воювати з НАТО. Російський лідер передумав і назвав повною маячнею заяви, що Росія нападатиме на Європу. За його словами, уся риторика щодо можливого нападу на Польщу, Прибалтику чи, скажімо, Чехію – це нібито спосіб місцевої влади обдурити своє ж населення, так сказав найчесніший лідер з усіх лідерів усіх часів і народів, який, окрім правди, нічого, звичайно, більше й не говорить. Повна чуш. Можливість нападіння на якісь інші країни, на Польщу, Прибалтику, ще там всіх чехів пугають. Просто бред. Очередной способ обмануть своє населення і вибити із людей дополнительні расходи, заставить їх нести це бремя на своїх плечах. От і все. При цьому Путін нагадав, що вірогідність така все ж таки існує, за умови, якщо американські винищувачі F-16 будуть застосовуватись проти російської армії з аеродромів третіх країн. Тоді ці аеродроми стануть для Росії законними цілями, так каже терорист. Так само він не збирався нападати на Україну. Це ж ми, власне, його самі спровокували. А він сам ніколи б і не подумав ні на кого нападати. Він би ніколи цього не зробив. Друзі, напишіть, будь ласка, як вам ці мирні, я не знаю, меседжі, послання світові від головного агресора і терориста сучасного світу? Цікаво почути, що ви, верніше, прочитати, що ви думаєте з цього приводу. Путін, як завжди, демонструє готовність до мирних переговорів. Розповідає про плани, не нападати, ну і так далі. Тільки от дії свідчать абсолютно про зворотнє. The Economist пише про те, що Росія готується до нового потужного наступу. Видання дало відповідь на запитання, чого очікувати найближчі кілька тижнів. В цьому матеріалі йдеться про те, що зараз для України нібито будуть сприятливі умови на полі бою. І ситуація покращиться, втім Росія використає цей час на користь собі. Зокрема, Кремль зараз активно працює над тим, щоб збільшити ненависть до українців і провести на цьому фоні ще одну мобілізацію, використовуючи для цього теракт у Крокусі. Видання звертає увагу і на низку проблем в Збройних силах України, які досі не вирішені. Цитуємо. Росія розпочне новий великий наступ, як це було минулого року. І здатність України втриматися цього разу виглядає набагато менш упевнено зараз, аніж тоді. Кінець цитати. Проблеми, про які йдеться в статті, зокрема гальмування західної підтримки, недостатня кількість фортифікацій на фронті, а також тиск західних партнерів на Київ щодо початку переговорів з Росією. Зокрема, німецький канцлер Олаф Шольц, який все ще боїться передавати Україні далекобійні ракети «Таурус», бо вони ж можуть долетіти до Москви, заявив, що зараз багато країн обговорюють можливу мирну домовленість із Росією. Цитуємо. Низка країн, включно з Україною, зараз обговорюють на рівні радників з безпеки те, як може виглядати щось, що може призвести до мирного процесу. Кінець цитати. За його словами, такі спроби були одразу після початку війни, але тоді вони провалилися, оскільки Росія використала їх лише як привід для перекидання своїх військ на схід для великого наступу, так сказав Шольц. Дякувати Богу, що він все-таки згадав, що для того, щоб закінчити війну, Путін має вивести свої війська з території України. Колишній канцлер Німеччини Герхард Шрьодер взагалі заявив, що його особисті стосунки із Володимиром Путіним можуть допомогти завершити війну в Україні.
Він і надалі притримуватиметься думки, що агресію Росії можна і потрібно зупинити тільки переговорами. Цитуємо. Ми багато років добре співпрацювали. Можливо, це все ще може допомогти знайти рішення за столом переговорів. Адже іншого рішення, каже Шрёдер, не існує. Я не знаю, друзі, як можна говорити про мирні переговори у той момент, коли на російському федеральному телебаченні лунає те, що лунає. Щодня без перестанку російські пропагандисти говорять про повне, тотальне знищення українського народу. Медведєв у себе в телеграмі відкрито пише, що України не має існувати як держави. Соловйов в ефірах своїх гедотних, я по-іншому не можу їх назвати, ток-шоу, дає Харкову, щоб ви думали, 48 годин на порятунок. А далі пропонує ось це. 48 часов всім покинуть Харків і поквартально снасіть к чортовій матері. От не треба більше нічого говорити. Любые наші проявлення взаимопонимание, братья, сестры воспринимается ими как слабость. Все наши уже здесь. Все, кто нам братья, уже здесь. Они нашли способ перейти границу. Они покинули. Вже для них же і для західної аудиторії ці терористичні промови перекладають англійською, друзі. І все одно йдуть розмови про якісь мирні домовленості. Харків вже кілька днів перебуває без світла, Росія гатить по мирним будинкам, по багатоповерхівкам, щодня обстріли і все в одну сторону – люди і енергосистеми. До речі, сьогодні в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі відбулася надзвичайна подія – засідання Ради України «Україна-НАТО», яке ініціювала Україна в зв'язку з цими терористичними постійними обстрілами української енергосистеми. Міністр оборони Рустем Умєров вкотре закликав союзників надати Києву додаткові системи ППО і ракети до них, аби ми захищалися б від обстрілів. Ще раз просимо і просимо і просимо, показуємо наслідки обстрілів. А Сполучені Штати Америки рекомендують нам усім не бити по російським НПЗ. Якось так. Друзі, наш випуск важливих новин за 28 березня вже добігає кінця. Я нагадую, що ви можете підтримати нас лайком, своїм коментарем. Підпишіться на Фабрику, аби бути в курсі усього, що відбувається. Ну і, звичайно, чекайте наш наступний випуск. Дякую і до зустрічі.